Що то червоне, ото їхнє? Як то ладно? 3-4 кругати. О, зайнімо перший раз місяць. Ну, напевно. Я хочу сказати, що ти такий робить нас великий, ти ще не знаєш нікого, не планували, ні. Не знаю, я такого не пам'ятаю, що ти був. І ти такий великий робить, а я повинна перед тобою заходити. Далека кухня, і можна в ній їсти. Вам добре? Тобуся стоїцька, що так. Хати свої. Я би, напевно, мав дві хати, а зараз я не можу. І коло, де ти бачиш?